Це наша родна мова, і мама со мною на народження так розмовляє. Я йому одразу розказала всю правду про нашу речей, чому ми так в такій ситуації опинилися. Трошки спрощено, але факт головний, що нас колись завоювали, після ми відвоювали свою незалежність, а звичка кепська зосталася у людей. І він так і переказує всім. І тому ми не повинні крию давати, спрачатися, зловатися, а ми просто повинні допомагати іншим білорусам пригадувати білоруську. А для цього не переходить з імені на російську, а залишатися системно розмовляти по-білоруську. Легко. Я просто почав з білоруської мови казати, на якої мові тільки перше слухаю, на то я і розмовляю. Богдан підбіг до хлопчика, каже, давай сябраваць, мене звуть Богдан. І хлопчик в отказ так приподняв бриво і вельми таким серйозним голосом сказав, ти колхозник, да? І він, напевно, не цю фразу чув, як реакцію на білоруську мову. Ну, на щастя, мій син не ведав, що таке колхозник. І я вельми доброзичливо сказала, ні, це наша родна мова. По-моєму, той хлопчик так само не вельми розумів, що таке колхозник. І він сказав, ну тоді давай. І все було добре. Ну, Богдан не звертає увагу на... Він не переключається на російську мову. Для цього вам сподобається риндльовка, руки і відро. Це все, що треба. Я ось к этому побудував. Навіщо? Навіщо засипати ров? Навіщо ров засипати? Я молоко не писала. Это будет асфальт. Да ні, тут не треба асфальт. Тут ров. Тут повинна бути вода. Чим складаній процес переходу, мені здається, на білоруську мову, тим мацніше угрувашуєшся у гэта. Ти розумієш, що це твій свідомий вибір, уже далі мости спалені, і вже тримаєшся білоруської мови. Зробіть всіх білоруськомовними у некілька людей і зробіть так, щоб вони народили як можна більше діток, і так я так збираюся робити, і у мене так буде 100 внуків. Уявляєте? 100! Целых 100! А я пойду палочку. Всі мої сини дашушки з народження по-білоруську будуть розмовляти.